Імперія північна, варварська, яку ми метафорично називаємо Мордором, дуже влучна назва, там завжди буде біда, там завжди не буде свободи, там люди будуть рабами. Тому ця війна не тільки за наше виживання, тому що вони націлилися вбити нас, знищити кожного, хто не вважає себе росіянином або хто не хоче коритися злочинцям. І ця війна за наше майбутнє, і за дітей, і внуків, і за тих, хто й не народився ще сьогодні, щоб вони жили в іншій країні.